Стрілки-годинника, папуга, що співає, мурахи та пінгвіни, які танцюють. Усе це персонажі нового мюзиклу «Убика Орбіта». На сцені виступає дитячий творчий колектив «Браво». Дівчатка каже, до вистави старанно готувалась. Ми дуже стараємося вжитися в роль, показати людям, що ми такі шкідні персонажі, особливо муравішки. Ми, в общем, такі герої стрілки і муравішки. Они танцуют, то есть они принимают участие ну, во всей, практически во всей сказке, и ну, они веселые. За сценарієм мюзиклу Снігуренька забула написати казку наступного року. Про це почув шкідливий папуга та змовився зі старим роком, аби новий не настав. А давай сказку напишем ми, а поможет нам, Папугу грає актор Антон Якубовський. Про свого персонажа каже так. Не то, що отрицательний, а не определившийся, який, по суті, є головною задачею мішати всім вокруг виконувати ті дії, які вони повинні виконувати. Тобто я така, просто, можна сказати, помеха для всіх. Втім, добро перемогло зло. І новий рік все ж таки настав. А негативні персонажі зрозуміли свої помилки та виправились. Мюзикл тривав більше години. Побачити його запоріжці зможуть ще протягом 2 тижнів. Євгенія Вертій, Вікторія Печерська, Віталій Швець, телеканал Z.